Через це я закликаю вас до дієвого виконання гасла «Разом сила», до дієвої солідарності. Збираємо до нього в гості. Всі разом. Поїдемо у його маєток почнемо. Щоб вони знали і застерігали своїх дітей, що поруч людина, яка... Ну, я прийшов, по-перше, як журналіст. Мені обідно, що в нашій державі свободи слова все не гаразд. І такі трапляються, ну, страшні речі, як от трапились із Тетяною Чорновіл, і з іншими журналістами, які фактично висвітлюють правдиву інформацію про події, які відбуваються зараз в Україні. Бо я оголошуся ще раз через 15 хвилин. Для того, щоб на автомобілях завітати до міністра Захарова. 30 листопада за провокації 1 грудня за штурм Майдану 1. Я про... Я думаю, що спецслужби, хлопці зі спецслужб, тому що таких людей спеціально готують, їх спеціально підбирають. Це психотип. Якщо ви подивитеся, вдивитеся в ці обличчя, це хлопці зі спецслужб. А наше головне завдання, я маю на увазі завдання влади, не допустити потрясінь. Загальнонаціональний діалог повинен йти. І це буде приносити тільки користь. А потрясіння, вони відобразяться перш за все на найвразливіших верствах населення. Сектора